Поклала я мрію човен, а човен на море спустила. І щоб свою мрію втопити, я море руками розкрила. Розсякнуті руки вже синю від хвиль, що набігли бентежні. І ця синь, що із пальців стікає, фарбує піски прибережні. Вітри прилетіли і здали, від холоду ніч знемагає. В човні, що занурився під воду, вже мрія моя помирає. Здіймаючи хвилі ще вище, ридатиму, скільки зумію, щоб човен до дна ж дістався, втопивши навік мою мрію. А потім все буде чудово. Піски морем тихим омиті, і очі сухі, мов камінь, і руки дві висять перебиті.